Вже в середу жителі Чернігова побачать перший сніг. Про це повідомляє обласний гідрометцентр. Опади будуть помірними, переважно у вигляді дощу з мокрим снігом. Денна температура буде поступово знижуватися. І на цей тиждень варто очікувати мінімальних теплових показників – 1,6 градусів вище нуля. Пов'язано це з тим, що Чернігівщину тривалий час вкривав масою теплого повітря антициклон, який нині рухається у бік Росії. Втім, його вплив ще досить відчутний, тому денна температура ще мінімум тиждень протримається вище мінусової позначки.